Доброго дня. Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день обізнаності громадян з міною безпеки, тому рятувальники хочуть вкотре нагадати самі елементарні правила, які допоможуть зберегти життя вам, вашим рідним та оточуючим. Тож давайте почнемо коротко зі статистики і як надзвичайники саме відносяться і чим займаються стосовно по розмінуванню наших територій. Представники ДСНС України і в тому числі ж Дніпропетровщини знешкоджують вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. Зараз рятувальники, які знаходяться на тих територіях, де були окуповані військами, окупантами Російської Федерації, вони знешкоджують, звісно ж, уже і сучасні вибухонебезпечні предмети. Але, на щастя, на Дніпропетровщині нога окупанта ще не ставала, у нас немає випадків, де було б щось заміновано. Тож, якщо взяти статистику минулого року, то наші рятувальники залучалися понад 430 разів для знешкодження вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Це загалом більше 7,5 тисяч одиниць боєприпасів. Такі більше виявляються небезпечні знахідки Кам'янський район, Криворізький район, Нікопольський район, там, де велися самі запеклі бої під час Другої світової війни. Також рятувальники хочуть наголосити на тому, що якщо ви стали свідком, ви виявили будь-який вибухонебезпечний предмет, чи вам здається цей предмет підозрілим, в жодному разі його не чіпайте, в жодному разі не підходьте до нього близько. Ви маєте відійти від нього, ви маєте терміново повідомити до служби порятунку за номером 101 та до поліції за номером 102. Будь ласка, попередьте осіб, які знаходяться також на цій території. Відведіть їх подалі від вибухонебезпечного предмету. Чекайте, поки фахівці по знешкодженню вибухівки прибудуть на місце та вкажіть їм, де саме знаходиться цей предмет. Запам'ятайте єдине, знешкодженням вибухонебезпечних предметів займаються тільки спеціальні фахівці. На сьогоднішній день у нас вже є трагічний випадок, який стався в Криворізькому районі, де батько з сином виявили вибухонебезпечний предмет сучасного зразка, який залишили після себе окупанти, тому що вони проводили обстріл тієї території, і дорослий чоловік вирішив цю вибухівку перевести. Все закінчилося трагедією. Два загиблих. Тому дуже просимо, звертаємося до всіх. Будь ласка, зрозумійте, ситуація у нас дуже тяжка. Рятувальники вкотре нагадують про те, що ваша безпека, ваше життя і здоров'я знаходиться тільки в ваших руках. Сьогодні ж ми хочемо закликати всіх трішечки більше для себе зрозуміти, можливо, вивчити, як саме виглядають такі вибухонебезпечні предмети. Зайдіть до мережі інтернет, заходьте до нас на нашу сторінку офіційну Facebook. Сьогодні у нас повністю буде присвячений день саме по правилам безпеки під час знаходження вибухівок. Ми будемо надавати і рекомендації, ми спеціально підготували відеоролик, де піротехнік пояснює, наскільки це тяжко, як це загрожує життю. Він перелічить всі правила необхідні, і ми сподіваємося на відповідальність кожного громадянина нашої області, на його свідоме ставлення до цих правил виявлення вибухонебезпечних предметів. І наголошуємо на тому, що кожен предмет, який знайдено чи нами, представниками служби порятунку, чи громадянами, кожен предмет, який буде знищено, це вже одне врятоване життя. Будьте відповідальними, будьте завжди в безпеці. Слава Україні!